Незважаючи на реальні бойові дії, в Україні не введений воєнний стан. Триває антитерористична операція. Які особливості воєнного стану і АТО далі у сюжеті? Воєнний стан чи антитерористична операція – це питання політичне, каже обласний військовий комісар Володимир Катинський. Насамперед, воєнний стан означає чимало обмежень для пересічних громадян. Якщо буде введений воєнний стан, то дуже багато обмежень починається, в першу чергу, з військово-технічної допомоги, вона припиняється. Тобто, якщо інші країни на сьогоднішній день нам здійснюють допомогу, то під час антитерористичної операції з введенням воєнного стану вона однозначно припиняється. Воєнний стан передбачає заборону пікетів, мітингів, страйків, відключення інтернету. Контролюватиме діяльність засобів масової інформації. Буде проводити вже примусовий призов на мобілізацію. Він і так здійснюється у нас на сьогоднішній день, мобілізація продовжується, але це вже буде примусово всіх 100%. Далі, кредити і фінансова допомога за кордону так само припиняється. Якщо ви бачите, що практично десь кожен тиждень, кожен місяць у нас наш уряд, який вживає заходи для того, щоб інвестиції і грошові потоки направити, спрямувати в Україну, то це все припиниться. І ми залишимось самі з собою, своєю економікою, допомоги зовні абсолютно не буде. Далі. Страйки, протести однозначно припиняються. Тобто, любі виступи, в тому числі, як ми бачили у нас на Тернопільщині, однозначно це буде під забороною. І ці люди, які будуть страйкувати і висловлювати протести, будуть зразу притягуватись до відповідальності. Ще одна особливість воєнного стану – комендантська година. До 27.